Доброго дня. Дуже радий вітати вас. Вітаю. Як ви? Дуже радий бачити вас. Пані Галино, вітаю вас. Дуже радий бачити. І велика вам подяка за ту велику роботу, яку ви робите по консолідації. Здоров'я вам, щастя, успіхів. І, ну, самого доброго, що ви тут бажаєте. Дуже дякую. Дуже дякую. Спасибо вам, Олег. Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ім, браття, у своїй сторонці. Душу діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Дуже дякую. Велике спасибо. Дуже дякую.